Особисто я неодноразово переконувалася, найбільше лихо суспільства – це не тільки зловмисники, а й сіра маса байдужих людей. Навіть коли вони стають очевидцями явного злочину чи біди, їм завжди простіше закрити на все очі, аніж втрутитися та спробувати щось змінити. Та, на щастя, є люди, які не бояться вчинити інакше – допомогти, часом ризикуючи навіть власним життям. Негода, яка пронеслась Івано-Франківщиною, застала людей раптово і буквально накрила сильною зливою та буревієм. Там, де ще вчора були чепурні вулички міста, вдень лилися справжні дощові ріки. Автомобілі заледве могли перебороти потужний потік води. З багатьох машин змило номерні знаки. Поліція наразі відшукує їх та повертає власникам. Однак для деяких водіїв все могло б закінчитися куди гірше, ніж втрата номерів, аби не один відчайдух. Шкода, та ми знаємо лише його ім'я – Андрій. Чоловік під'їхав до Пасічнянського мосту та побачив, що той добряче підтопило. Аби ніхто з водіїв не потрапив у пастку, Андрій діяв рішуче. Що саме зробив чоловік, дізнаємося від поліцейських. Цей чоловік перекрив заїзд під Пасічнянський міст, коли його підтопило. Андрій одну смугу перекрив власним авто, а на другий стояв сам і попереджав водіїв, що туди їхати небезпечно. Управління патрульної поліції подякувало франківцю Андрію за небайдужість під час надзвичайної ситуації. Василь Семенюк, заступник командира батальйону патрульної поліції. Заради безпеки інших чоловік не пошкодував ні своєї автівки, ні свого здоров'я, тривалий час стоячи під холодною зливою. Крім поліцейських, подяку Андрію хоче вручити і мер Івано-Франківська. А от наступний герой нашого огляду намагався врятувати не людей, а природу. У селі Кобаки на Прикарпатті. Володимир Баранюк спокійно прогулювався узлісся, аж раптом примітив, як віддаля у ліс заїхав білий бортовий автомобіль «Фотон». Та чоловіка стривожила не сама машина чи її водій, а те, чим вона була завантажена. Величезна купа сміття перевалювала аж через краї бортів. Думаю, десятки інших людей мовчки просто пройшли повз. Однак не Володимир. Він зробив нахабному водію зауваження, а опісля викликав поліцейських. Ну, але вже буде порядок, розумієш? Заставлю того чоловіка то прибрати сміття, розумієш? Я що буду, блін, нахабний? Ну, та дві які хламки. Я це на обрець, у мене що, я викину воно обрець. Ну, то зараз приїде поліція, ти зараз це подивиться, що тут є у вас? Та мені похуй. Схоже, байдуже водію не лише на правоохоронців, а й на власне майбутнє. Адже сміття чоловік привіз не з далекого міста чи іншого регіону, а з сусіднього села Смодна. Спочатку він обурювався, мовляв, а що тут такого? Не він перший, не він останній. Потім перейшов на лайку. Проте Володимир стояв на своєму і дочекався поліцейських. Чи склали на водія та пасажира автівки адмінпротокол. Наразі штраф за подібне порушення невеликий – до 1360 гривень. Та Володимир переконаний, тепер водій двічі подумає перед тим, як засмічувати місцевий ліс. Ми дякуємо і радіємо, коли по-справжньому хоробрі та жартовні вчинки роблять дорослі. Однак особисто я відчуваю невимовне захоплення, коли на відчайдушний крок заради іншого йде дитина. Так, на Житомирщині дев'ятикласник врятував життя 12-річному хлопчику. Звати героя Віктор Тимощук. Йому 14 років. Ще влітку під час екскурсії він побачив, як інший хлопчик зайшов у воду, а за мить почав тонути. Його спробувала витягти 11-класниця, однак сама теж стала потопати. Віктору ж вдалося врятувати обох. І ось тепер у вересні рятувальники вирішили урочисто відзначити подвиг школяра. Дізнавшись про цей героїчний випадок, рятувальники спільно з ініціаторами соціального проєкту «Школа безпеки» під гаслом «Комфортно там, де безпечно» вирішили обов'язково відзначити хлопця цінними подарунками. Рятувальники вручили Віктору почесну грамоту, мобільний телефон, цифровий фотоапарат та портфелі з сувенірною продукцією. Крім того, хлопця офіційно на очах у всієї школи посвятили у козаки та вручили шаблю. Разом із нею школяр отримав іще одне ім'я – козацьке – Топилихо. Як на мене, такі ситуації підтверджують думку, що у суспільстві все ж є добрі люди. Незнайомці, які у найскрутніший для вас момент неочікувано з'являться поруч, аби підставити своє плече. Вірю, з такими небайдужими людьми, справжніми героями у нашої держави та серцях мільйонів українців надія є.